Повилітали всі вікна та перебита газова труба. 12 грудня під ворожий обстріл потрапив Херсонський центр реінтеграції бездомних та звільнених осіб «Надія». Половину вікон у закладі замінили менше року тому, розказав директор центру Валентин Лапицький. Вчора ми отримали допомогу від Львовської церкви. Вони нам привезли клійонку добру, таку плотну. Ми вже вікна, якщо ви бачили, позакривали. Але все одно ми бажали би десь, можливо, є у кого можливість дати нам приміщення на час, поки на зимній, щоб ми могли переїхати у нас на деякий час, поки ми тут щось поробимо. Поранених серед мешканців центру немає. Загинула жінка, яка проходила повз, розказав адміністратор Андрій Перерва. А ми тут сиділи, ну, з директором. Почув такий, знаєте, свіст. Ну, звичайно, не часто буває свіст. І тут взрив. Ми туди в коридор вискочили, всіх зі столової в коридор вивели, ну, щоб не були стекла. Ми думали, мало ж, ми думали, що перекриття рухне. Туди, там на вулиці, ну, а самі пішли к окну. Вони вже вилетіло окно. І слышим, жіночка кричить, ну, істерическим криком. Ми вискочили на вулицю, думали, ну, може, там така травма, там кров остановить, ну, якусь допомогу, підійшли, а вона, ну, допомоги взагалі не нуждається. За словами начальника прес-служби Сил оборони Херсона Дмитра Плетенчука, ситуація у місті залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. Вчора ми маємо жертви серед цивільного населення. Одна жінка загинула безпосередньо від обстрілу градами просто на своєму подвір'ї, у своєму приватному будинку. Також було обстріляно вчергове острів, це одна з частин корабельного району, куди так само поцілила артилерійська система. На жаль, надійшла інформація про двох загиблих, і вона ще уточнюється. За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, станом на 15-ту годину російські військові 57 разів обстріляли Херсон та область із минометів, реактивних систем залпового вогню та артилерії. Підмасований ворожим вогнем, котрі опинились в житлові квартали Херсона. Загарбники поцілили школу, стадіон, медзаклади, лінії електропередач, інфраструктурні об'єкти, приватні та багатоквартирні будинки. На жаль, ми маємо жертви серед цивільного населення. Від обстрілів військовими РФ за добу 3 людини загинуло, 15 травмованих, повідомив керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.